Привіт! Це канал Клуб В'язаний Мінімалізм, я Наталка. Ми з вами дуже давно не бачились. Мені є трошечки що вам показати, тому я все зібрала в кубку і в новому 2025 році я почну зі своїх светриків, які я робила ще наприкінці минулого року. І буквально вчора в нас було, здається, 25 січня. Я щось не подивилась календар. Буквально вчора висохла остання моя робота, і мені вже дуже-дуже хочеться з вами поділитись, показати, приміряти, похвалитися. Поїхали. Отже, так сталося, що останні мої роботи були зв'язані по іноземним майстер-класам. Перший свій майстер-клас я придбала кілька років тому. Це був светр номер 11 від My Favorite Things. Ось. І я його освоїла, все зробила, все в мене вийшло. І я за цим майстер-класом насправді зробила аж 4 светри. Один в моєї мами, ось цей просто шикарний, синій. Просто він суперський, неймовірний і колір, і фасон, і мамі дуже подобається. А в мене 3 светри, і зараз я вам їх покажу. Я до чого? До того, що якщо модель така, як сказати, універсальна, чи якась, знаєте, не перевантажена, наприклад, візерунками, чи якимось, не знаю, якимись деталями, то чисто завдяки різній пряжі, різним кольорам, різним фактурам пряжі можна умовно зробити кілька, фактично однакових речей, але за рахунок оцих всіх різних моментів ці светри будуть виглядати прямо, майже як різні речі. І, на великій швидкості ніхто не здогадається, що, в принципі, конструкція однакова. Отож, показую. Це, здається, перший светр, який я зв'язала за цим майстер-класом. Він такий такого гарного колір, насправді, я навіть не знаю, на що він схожий. Він доволі теплий, бежевий, можливо, трошки як з рожевим підтоном. Важко сказати. Не знаю, як він передасться на камері, але він такий доволі насичений. Це чисто мериносова вовна. Тут, як бачите, схрещена резиночка на манжетиках і понизу. Він якби вийшов трошки кроп-светр, бо мені просто пряжі не вистачило сильно. Зараз прямо при вас оце буду приміряти. Без бекстейджу. Оп. В принципі, якщо горловинку, якщо вона була б трошки коротша, можна і так носити, як стійку, а можна звернути, кому як подобається. Я залишу так, щоб мені було зручно розмовляти. От бачите, такий в нього спущене, хоч би не задом наперед, в нього такий цікавий шовчик декоративний на плечі. Бачите, він такий мені трошки підстреляний, але хто полюбляє короткуваті речі, тому буде норм. Бачите, така горловинка. Манжетики. І обв'язка низу, вона якби цільна, без розрізів. Роздягаюсь назад. Такий варіант. Це все нагадую за одним майстер-класом. Далі, наступний светр. Це в нас була чисто мериносова вовна. Наступний светр. Такий крутецький,
зелений. Оп, вперед. Ось. Тут, тут мериносова вовна і кідмохер. Буквально одна ниточка кідмохеру і, я не пам'ятаю, 3 чи 5 складень тоненького бобінного мериносу. Тут по кольорам, я не знаю, чи буде видно. Бачите, такі як трошечки меланжик, бо не співпали відтінки, прямо, знаєте, щоб ідентично. Але бачите, наскільки він відрізняється завдяки різним фактурам, більш яскравому кольору. Він дуже комфортний. До речі, я взагалі дуже задоволена цією моделлю, вона дуже зручна, вона така, бачите, оверсайзна. Трошки так видно. І дивіться, в чому прикол. Значить, тут у мене теж схрещена резинка на комірі, на ручках і внизу. Але я тут вирішила зробити розрізи по бокам. І під такі джинсики вільні, дуже прикольні. Вони насправді під все прикольно. Під скіні джинси, під шкіряні легінси, можливо. Дуже класно. Бачите, він такий. Я його зробила таким дуже вільного крою. Класно, він мені подобається, він яскравий. Знаєте, так наробила за одним майстер-класом кілька светрів різних кольорів і під різний настрій, під різний низ. Можна собі робити різні варіації однієї тієї самої речі. Ну і, як я вже казала, за рахунок тут пушечку від мохеру, він виглядає більш такий, як нарядний, святковий. Дуже він класний. А в мами моєї, я вже говорила, такий самий, тільки синій. Такий як електрик. Не вирви око колір, але дуже-дуже гарний. Він в житті, він дуже гарний. Так, значить, тут я зробила варіацію з розрізами понизу. Оцей, боже, де воно? Ось. Мені це зручно, я полюбляю ці розрізи. Так, другий варіант. І третій варіант. Ось такий неймовірний, ягідний красень. Тут інша пряжа, тут Ангора 50 та меринос, але тут я зробила варіацію. Що я змінила? Тут на манжетах я теж зробила схрещену резинку, внизу схрещена резинка, але я зробила ось таку подвійну горловинку, звичайну резинку, не схрещеною. Пряжу я показувала, здається, в попередньому відео. У мене ось, до речі, залишилось трошечки, буквально малесенький залишок. Це була та сама Ангора, вона була в мене в одну ниточку. І був бобінний меринос в 3 ниточки. Там теж був цікава історія з тим мериносом. Мені не вистачило, я зв'язала повністю тушку, рукави, і мені не вистачило буквально на 50 рядів мериносу. Я така, Я пишу дівчатам в магазин, де я купляла той меринос, і така думаю, господи, будь ласочка, нехай він буде. Бо він, коли я купувала, він був, але з того моменту пройшло доволі багато часу. Думаю, де боже його хтось викупив, і я залишусь без светра, чи доведеться робити жилетку, чи я не знаю, просто все розпускати. Але, на щастя, колір ще був. Я поїхала, забрала, вся ця історія закінчилась добре, светр я доробила, все добре. Мені вистачило на потрібну довжину.
під сині джинси. Воно таке класне. Вибачте, нема куди поставити цей стілець. І це все я отак зроблю. В мене, бачите, який в мене тут сетап, мікрофон на жирафі. Буду з жирафом вам розказувати. Отже, за одним і тим самим майстер-класом в мене 3 мої особисті речі і 4 в мами. Дуже всі класні, взагалі дуже ходова, класна модель, універсальна, мені подобається. Так, що тут? Ага. Тут в мене, до речі, цільний низ без розрізів, але теж він такий, бачите, Господи Боже, вільний. Вільний, така ось моделечка. Такий трошки рукавчик, ну, як з напуском, да? Як це сказати правильно, не короткий. І за рахунок ангори, і за рахунок кольору він такий дуже теж святковий, нарядний, під сині джинсики, під щось, якийсь чорний низ, або під молочний низ. В мене, я собі до Нового року купувала спідницю такого молочного кольору, така, знаєте, типу ця атласна спідниця, яка довга. І я думаю, що під оцей червоний светр, під якісь чоботи світленькі, можливо, замшеві, казаки, щось таке, яких в мене немає, але може колись з'являться. Було б, я думаю, дуже, дуже класно і святково. І мені здається, що мені личить цей колір. Я взагалі в цьому сезоні щось трошки угораю по червоним, мені все подобається все червоне. Але я поки що зупинилась на цьому светрі, можливо, щось я ще собі зроблю, додам червоненького, чи якусь шапку, чи ще якусь іншу модель светра. Думаю, щось в мене ще з'явиться червоного. От, але саме цей светр я прям обожнюю, і колір просто прямо супер-пупер. І там так теж вийшло, не думаю, що буде видно, що я майже ідеально підібрала сам меринос під цю ангору. Тобто я не бачу яскраво вираженого меланжу, бо його нема. Ось так. До речі, класний светр. І ще я хотіла на прикладі, зараз жираф поставлю в стойло. Так. Я зараз роздягнусь, бо вдома тепло. Секундочку. Тепла ангора. І, до речі, це така ремарка від мене особисто. Особисто мені вистачає пуху від ангори 50. Є там дівчатка в'яжуть, є щось ангори, здається, 60 чи 70, 90, ну тобто там прямо пух-пух. Я не знаю, люди, як ви живете з цим пухом, бо мені від 50% ангори пуху достатньо, більше не хочу. Так от, що хотіла ще додати до цієї всієї історії різними светрами. Я експериментувала. Ти знаєте, коли купуєш майстер-клас, там вже заявлена певна щільність. Щільність в'язання, номер спиці, це все. Знаєте, в мене лінь просинається ситуативно, то я можу перероблювати одне і те саме по кілька разів, що інша людина плюнула би, забила на це все і сказала «Арівідері». От, а іноді мені просто лінь. І лінь – двигун прогресу, і мені знадобились знання елементарної просто математики зі школи, щоб спростити собі життя. Яким чином? В'яжу я, значить, зразок. Наприклад, заявленими спицями, як в майстер-класі, приблизно я там підібрала собі товщину пряжі,
Бо дуже часто ми не купуємо саме таку пряжу, як заявлено в майстер-класі, бо там, наприклад, оці всі скандинавські МК, вони на якійсь, там, наприклад, норвезькій пряжі, яка доволі небюджетна. Там за моточок 50 грам, там 7 євро, наприклад. Ну таке. Я, наприклад, ще не готова до такого, тому викручуємось іншими способами. Отже, я підібрала все плюс-мінус, як заявлено в майстер-класі, зв'язала зразок, вибрала, посушила, все там розправила, міряю. Міряю, значить. І в мене, наприклад, в 1 сантиметрі в ширину, я зараз кажу про лицьову гладь, от на прикладі оцих светрів, що я показувала, там просто лицьова гладь і все, і резинки, все. В мене, наприклад, в 1 сантиметрі виходить, наприклад, 3 петлі, а в майстер-класі, там, наприклад, 2,5. Я дуже приблизно. І мені так лінь перев'язувати і брати, там, наприклад, ну, там, іншого розміру спиці, чи додавати ще одну якусь нитку, це все перемотувати ці всі мотки. Ну, ви не зрозумієте. Хоча, можливо, дехто таке робить, ви мої герої. Поки не співпаде з майстер-класом, я не заспокоюсь. Я не з таких людей. Значить, я просто беру, якщо мене влаштовує саме полотно, візуально там, на якби, плотність, щільність, да, там, тонке воно, товсте чи ще щось. Я що роблю? У мене є моя щільність, наприклад, в петлях, да, там, з рядами буде аналогічно. У мене 3 петлі вийшли в сантиметрі, в майстер-класі 2,5. Я вираховую коефіцієнти. Тобто коефіцієнти, які я застосую до всіх значень в майстер-класі, якби для перерахунку на свою щільність. Нічого складного. Я постараюсь дуже просто пояснити, хоча, можливо, ви і так вже здогадались. Тобто я, наприклад, я ділю свої 3 петлі, ділю на 2,5 те, що в майстер-класі, отримую там якісь значення, там 1 крапка, там, я не знаю, хай буде 1,125, наприклад, я не рахувала це. Тобто, всі значення в петлях, які йдуть в майстер-класі, я маю помножити на 1,125, і я таким чином підлаштую майстер-клас під свої параметри зразку. Тобто, якщо в майстер-класі там на якомусь етапі, да, коли ми виходимо на повну окружність тушки, да, має вийти за майстер-класом на ваш розмір, там, я не знаю, наприклад, 250 петель. Да? Так як в мене параметри інші, то я ці 250 петель множу на свій коефіцієнт, там 1,125, і отримую там, скільки, там, наприклад, 300 петель. Да? Тобто, якщо набрати треба за майстер-класом 32 петлі, там, от, наприклад, в цьому светрі, там така конструкція, що починається набір, оце я вам спинкою повернула, починається набір з цієї горизонталі, якби задня частина коміра між плечовими швами. Тобто там, наприклад, треба набрати вам там 32 петлі. Ви 32 із майстер-класу множите на коефіцієнт 1, наприклад, 1,125, отримуєте там значення, наприклад, 38 петель і набираєте 38 петель. Насправді це дуже-дуже легко. Коли така сама історія, наприклад, з рядами теж. Ви поміряли собі висоту, у вас там висоту за вашим зразком в 1 сантиметрі, наприклад, 2,5 ряди, в майстер-класі, наприклад, 2,3 ряди. Так само ви 2,5 своє значення ділите на значення з майстер-класу, отримуєте певний коефіцієнт. Ваше значення так само може бути і менше, ніж значення з майстер-класу. Тобто у вас в 1 сантиметрі може бути менше рядів, ніж в майстер-класі. Тоді у вас буде просто коефіцієнт менше одиниці, там 0, там крапка, там 95, наприклад. Дивлячись, яка різниця. Якщо у вас сильно велика різниця, то я думаю, що краще просто перев'язати зразок на інших спицях. І все, щоб не було цих похибок. Загалом, з рядами теж саме. Наприклад, в мене 2,5 ряди, я ділю на значення з майстер
класу 2.3 отримує теж коефіцієнтом 1.15, наприклад. І всі значення рядів з майстер-класу, тобто про в'яжі, там висоту, там стільки-то рядів. Я оцю кількість рядів множу на свій коефіцієнт, отримую свою кількість рядів, і все. Якщо у вас, наприклад, йде якась частина майстер-класу, де треба робити, наприклад, прибавки. От так само з цим светром, там в'яжеться оця горизонталь по потилиці, да? Горизонталь, потім як трапеція, воно розширяється по в районі плечей. Розширяється, потім там щось рівно, потім щось там ще розширяється, ну така геометрична фігура. І у вас в майстер-класі, наприклад, сказано, зробіть там 12 прибавок, наприклад, або 12 разів зробіть поворотними рядами, да, 12 разів зробіть прибавки так-то і так-то. Да. Якщо 12 разів зробити прибавки у вас, наприклад, тільки в лицевих рядах, тобто 12 разів тільки лицеві ряди, значить це всього 24 ряди. Тому це зрозуміло. Значить, 24 ряди у вас за майстер-класом. Ви маєте свій коефіцієнт. Там один там скільки-то. Помножили. У вас, наприклад, виходить там число, наприклад, не знаю, 27.3. І це нічого страшного, що воно не парне, що воно не ціле, що воно там якесь незрозуміле. Просто, значить, 27,3 ви округлюєте до найближчого парного числа. Я б округлила до 28. Якщо сильно боїтеся, що воно там буде якось довго цей проміжок, округлюйте до 26. Насправді, 2 ряди туди, 2 назад, коли у вас, зауважу, лицьова гладь, не візерунок. На лицевій гладі це дуже все просто. Там взагалі легко. Ви собі оце перерахували і зробили замість там 24 рядів з майстер-класу, ви собі зробили там 28 рядів. Все. Це все дуже просто. От реально потім там можна в процесі робити перевірочні розрахунки, і у вас приблизно все має вийти. Там може бути похибка в кілька петель. І чи там буквально там 1-2 ряди. Це на такому великому светрі, це взагалі непомітно, ніхто про це не буде знати, і ви не будете мучитись з додатковими зразками і втрачати час на їх виготовлення, та прання і сушіння. Я думаю, що я максимально це пояснила так детально, сподіваюсь, вам буде зрозуміло. Поїхали далі. Наступний светр. Наступним був в мене светр. Я розумію, що зараз це буде показано в дзеркальному відображенні. Я думаю, я тут прикріплю картиночку і посилання. Це Баві светр від авторку. На жаль, я не можу вимовити, як правильно це читається. Айгьо. Вибачте, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть мені транскрипцію, будь ласка, в коментарях, бо це важко. Айгьоніт. Назвемо це так. Дуже-дуже класна моделька. Мені замовила його дівчинка. Катюша, привіт. Я думаю, ти дивишся це відео. Дівчинка замовила мені такий светр. Насправді, я навіть його ніколи не бачила. От чесно, я на цю авторку майстер-класу не була підписана. Не бачила цей светр. І коли мені задали питання, чи зможу я таке зробити, я кажу, я думаю, да, бо там нібито лицеві виворітні, в принципі, чисто візуально там, нічого такого сильно складного. Я не маю цього светра зараз у себе, бо його вже носить Катюша. Але будуть фоточки на мені, буду їх вставляти, показувати. Почну з кінця. Светр вийшов. Персик просто. Він офігенний. У мене тут залишились просто крапалики пряжі. Значить, я брала твіт. Ось такий. Гарненький. Перше працювала з твідом. Для мене це був виклик. Мало того, що іноземний майстер-клас англійською. Давно я не в'язала за майстер-класом.
І ще й твіт купила, бо нам сильно хотілося досягнути такого ж кольорового ефекту, як був на оригінальних картинках авторки на самому майстер-класі. Тому підбирали максимально схожі кольори. І ось такий кіт Мохер коричневий і шоколадний. Одна ниточка кіт Мохера в мене була і, по-моєму, 3 цього твіду. Значить, сам майстер-клас, в принципі, мені все було зрозуміло, все було нормально. Фішка цього светру в тому, що ви його в'яжете для зручності, якби, як сказати. Коротше, він носиться на виворіт. Тобто там основна маса петель, вона буде якби виворітна. А для того, щоб було зручніше в'язати, бо так за статистикою, за історією, нашим рукам легше і швидше в'язати саме лицеві петлі, ніж виворітні, радять в'язати його якби з виворітного боку відносно цього светру, тобто лицьовими петлями. Коротше, ти його робиш, потім вивертаєш і все. Ну, а взагалі можна його носити і так, як хочеться. Просто там оці декоративні штучки на руках, вони по-різному виглядають з одного і з іншого боку, тому краще носити оцими виворітними петлями назовні, бо оці штучки, ці полосочки, вони більш виразні саме на цій стороні. Ой, ну історія з цим светром так просто не закінчувалась. Я з цим твідом просто чуть не... Ви б могли мене більше не побачити. Твід той ще гад. Я не знаю, як люди з ним працюють, чи є взагалі такі люди, які постійно в'яжуть з твіду. Це просто залізні люди, чи залізні нерви, чи в них залізні руки, я не знаю. Моя була помилка лише в тому, мабуть, що я в'язала на своїх звичних для себе дерев'яних спицях. У мене Knit Pro Symphony Wood, такі як райдужні дерев'яні спиці. Ну, твіт і дерев'яні спиці – це просто забудьте це назавжди ніколи. Ніколи, я вас благаю, ніколи. Тільки металеві спиці, щоб воно гарно скользило, бо інакше ви собі вб'єте руки і останні нерви. Але насправді воно того вартувало. Светр вийшов просто офігезний, дуже класний. Він за цими всіма кольорами і переходами, цим контрастом між світлим твідом і темним мохером. Ми досягли максимально схожого, близького ефекту, який був в майстер-класі. Насправді можна там, можна однотонне робити, без мохеру, без твіду, будь-яку пряжу. Просто воно було, коротше, дуже гарно. Туди можна будь-яку пряжу взяти, можна, я думаю, і альпаку в шнурку взяти. Хоча насправді так дівчатки робили, я бачила, і наші дівчатки так робили. Воно з кожної пряжі виглядає дуже класно. Лаконічний такий дизайн, подвійна горловина, двошарова я маю на увазі. Така вона, знаєте, моцна, така прям як стічка, вона виходить, і вона така товстенька, ну, крута, і там розрізи по бокам. І в мене теж був затик, мені не вистачило пряжі, я то замовляла цю світленьку, цей твіт. Слава Богу, те, що він був, бо мені не вистачило, ну там, ну чуть-чуть, там, я не знаю скільки. Там мінімум треба було дозамовити 100 грам, а мені треба було там 50, мабуть. Светр вийшов дуже класний, замовниця, ну, як вона мені сказала, вона задоволена, все добре. І в цьому коли я в'язала цей светр, в мене була така сама історія з цими перерахунками, як я вам розповіла раніше. Я трошечки не попала в щільність, і щоб не перев'язувати, не гратися з номером спиць і не мучитись, я просто порахувала всі оці коефіцієнти і просто собі підганяла кількість петель під мою щільність, все. Нічого взагалі складного, це в
300 разів швидше, ніж робити нові зразки. От чесно, я вам дуже рекомендую користуватись цим методом, якщо ви ним ще не користувались ніколи. Дуже-дуже класна, допоміжна така хитрість. Дуже рекомендую. От, светр бомбічний, все супер. Я думаю, можливо, колись я собі таке щось зв'яжу, але це не точно, і треба ще придумати колір, бо в мене цих в'язаних светрів щось вже так нормально накопичилось. Вже в шафу не влізає, якщо чесно, бо вони ж такі, вони об'ємні. От, і зараз я не дуже кудись, знаєте, виходжу, щоб їх вигулювати. Але, знаєте, і базові є кольори, і більш яскраві є кольори, тому є з чим гуляти. І нарешті просто зірка Нового року, мого особистого. Мені прилетіло замовлення буквально там в перших числах січня, що треба зробити кардиган, той самий дуже відомий Естер Джекет від Petit Knit. Юху! Новий майстер-клас. Так, ну що, здається, я починаю ловити кайфи від паперових майстер-класів, від роздрукованих майстер-класів. Я вже навіть думаю завести собі якусь папочку, таку фізичну картонну папочку, підшивку. І буду туди їх складати, бо це вже другий. Це буде у нас кардиганчик. Це його багато хто знає. Від Petit Knit. Такий з візеруночком. Це буде мій перший в житті кардиган. Буде він молочний. Зараз я тут багато сторінок, і, до речі, на цю модель робила переклад українською. Наша дівчинка, можна сказати, в'язальна коліжанка Олександра. Розумничка, вона офіційно, якби це була колаборація з Мете, авторка. І тому офіційно на сайті Petit Knit є опис українською, але не всіх моделей, тільки вибраних поки що. Зараз я буду сидіти і прикидувати приблизно, скільки мені потрібно пряжі, бо тут розрахунок на ось цю марку Isager, мабуть, так правильно вимовляється. Це моточна пряжа, але я буду в'язати з бобінного мериносу, тому там підрахунки будуть трошки інші. Дарсічка, скажіть, будь ласка, пару слів. Давай, скажи щось. Давай. Не хочеться, щось не хочеться. На сьогодні тепло, сонечко. І вона вся у вікні там все спостерігає. І такий носик. Все, я пішла, тут багато що робити. Буду рахувати пряжу, замовляти і все будемо в'язати. Мені вже дуже кортить. Так, ну що скажемо про колір? Він дуже гарний. Це такий теплий білий. У мене чомусь асоціації з весільними сукнями, і там, коли там особливо в фільмах вибори суконь, там мільйон відтінків білого, і це такий, як відтінок слонової кістки, айворі, щось таке. Тобто, от в мене навіть білий світшот, бачите? Вже така видна різниця. Воно, знаєте, який, як вершкове морозиво. От білий звичайний пломбір, він же ж не прямо білий-білий, да, такий медичний білий. Такий він тепленький. На дотик пряжа дуже приємна. Кажуть, що це
австралійська сировина, австралійські овечки. Ну, мені, в принципі, все одно, де ті овечки гуляли. Головне, щоб пряжа була гарна, на дотик вона реально дуже приємна. Вона ще має розбухнути після прання. Тому я буду в'язати зразок, буду підбирати щільність, кількість ниточок. Я так попередньо планую в'язати в 4 нитки. Це метраж 800 метрів на 100 грам, тому буде 200, якщо в 4 нитки. Подивимось, в мене ще є на такий можливий підмот, якщо що. Ось оцей верхній. Це напівмеринос, здається, він такий трошечки іншого відтінку, якщо буде видно. От. І може якусь одну ниточку підмотаю. Мені здається, теж буде гарно. Коротше, буду гратись і покажу вам далі вже зразочки. Ну що, я зробила перший зразочок, це спиці номер 5. Я тут наміксила 2 пряжі, одна чисто мериносова в 3 складення і напівмеринос теж в 3 складення, там інший метраж. Загалом в мене загальний метраж, якщо я правильно порахувала, то вийшов 170 метрів на 100 грам. Так, це п'ятірка, спиці п'ятірка, і мені здається, що воно таке доволі, як показати, не просвічується. Ну, коротше, воно доволі вийшло щільне. Я зараз зв'яжу ще контрольний зразочок на 5,5, бо пряжа після прання має ще розпушитись. От, і я не хочу, щоб воно було, знаєте, сильно таке цупке. Це ще той, коротше, квест в'язати за схемою візерунки. Я давно це не робила, якось відвикла. Це лицьова гладь до лицьова гладь. І тут оце в лицьовому ряді в такому порядку, в виворітному ряді в такому порядку. Бачите, я собі навіть ці умовні позначення свої малюю. Я відчуваю, що в мене всі ці схеми будуть якось помальовані з моїми підказками, щоб було легше і щоб не заплутатись. Але, здається, візерунок вийшов, такі ці пупирочки. Прикольний, мені подобається. Такий рельєфненький. Класний, все. Буду в'язати другий зразок на більших спицях і буду прати. Так, зразочки до прання. Номер 5, номер 5,5. Поки що 5,5 мені подобається більше. Все, пішла їх купати. Так, маю випрані зразочки. Це зразочок на п'ятірці, це на 5,5. Чисто в процесі, поки я в'язала, мені зручніше було на 5,5. По факту виявилась не дуже велика різниця між ними. На п'ятірці трошки він вужчий, але по висоті чомусь вийшло однаково. Не знаю чому. Я в'яжу доволі туго. Може, це якось має значення. І мене порадувало те, що після прання у мене було якби 2 відтінки таких молочних, 2 різні пряжі, і вони якось прямо злилися в одне. Тобто я дуже... Так, Дарся, ну тихо. Не видно ніякої різниці між цими 2 відтінками білого. Порахувала щільність і на одному зразочку я на щільність по МК не вийшла. Чисто теоретично тут, я не знаю, треба в'язати чи на шестірці, чи на 6,5, щоб вийти на щільність. Тому думаю, що я застосую свій хитрий метод з коефіцієнтами. Типу, як підігнати свою щільність до потрібної і не в'язати купу зразків. Якщо в мене все вийде, то я вам розкажу, як саме і що я рахую. Все, зараз буду продовжувати робити розрахунки і починати. Але мені дуже насправді подобається, класно виходить полотно. Це такі рельєфні пиптики, ці пумпочки, рисинки. Да. Тому зараз наступає пора розрахунків. Ще хотіла сказати, що насправді дуже люблю
не на моменті, коли треба набирати петлі, там, типу, в майстер-класі сказано, наберіть там стільки-то петель, там, умовно, 30. Я набираю не на спиці, а на ланцюжок повітряних петель, щоб потім, коли ми будемо підбирати петлі, наприклад, на горловину чи там ще на щось, дивлячись, який у нас виріб, ми це робили по відкритим петлям, тобто не з кромочних піднімали, а по відкритим петлям, знаєте, і, на мій погляд, такий перехід, наприклад, основного полотна потім в горловину, от ця межа, вона більш гармонійна, і не треба це буде вираховувати, підніміть з 2 кромочних 3 петлі і так далі. Тому я в'яжу гачком звичайний ланцюжок з цієї додаткової нитки. І потім, от бачите, у нас косичка, а я піднімаю петлі, от, ух ти, треба було більш темнішу пряжу взяти, ну ладно. От із цих перемичок, якби косичка, ми її перевернули, і оці перемички позаду, ми з них піднімаємо потрібну нам кількість петель. Отак. Підділи, взяли нашу пряжу, хвостик залишили. Все. Раз. Я отак витягаю. Так, тарсічка не балуйся. Підтягнули. І потім отак з кожної цієї задньої перемички я піднімаю по одній петлі до тої кількості, яка нам потрібна. Все. Той випадок, коли пішла проти системи, а потім треба домальовувати схему. І якщо прокатить мій суперсекретний метод, як підігнати вашу будь-яку щільність, ну, майже будь-яку, до тієї, яка потрібна, то я вам розкрию цей свій секрет. Да. Ось такі хитрощі. Так, творчий сетап показую. Якась свалка. Бачите, вже пішло в мене в'язання, ну, майже по колу, і в мене халабуда, лінієчка. Тут цей верхній листочок, він позначає мені рядок, який треба в'язати на полочках. Це Франкенштейн, але він вже схожий на кардиганчик без рукавів, типа жилеточка. Кривулька така. Ніби нічого не прогавила. Виглядає непогано. Сподіваюсь, так буде і надалі. Але оце в'язання спочатку в один бік, потім в інший бік. Це таке не для слабкодухих. В мене ще, бачите, для настрою патрики. Якщо мені стає сумно, чи я збилась з рахунку петель, я дивлюсь на цю посмішку, на ці 2 посмішки. Мені вже краще. Так що я ще в'яжу тушку. Сподіваюся, що все буде добре.
На другому рукаві почався прикол, там, де малюнок рис на рукавчику. Коротше, я пров'язала вже таку значну частину і потім помітила, що в мене тут кака. І мені тепер треба розпустити тут десь 2, 4, 6 петель, отак от 6 стовпчиків. Оце отут от виправити, пров'язати правильно і надв'язати потім оці всі, я не знаю, тут рядів 40. Ну, добре, що це можна зробити попетельно, не треба розпускати увесь шмат рукава, бо це було б дуже сумно. Але добре, що я помітила ще до того, як завершила рукав. Сьогодні 24 січня, якщо що. Я зв'язала вже тушку з 2 рукавами. І зараз буде найцікавіше це вив'язування цієї полосочки під гудзики. Тут якийсь хитрий спосіб набирання петель. Але думаю, що я впораюсь. Гудзики теж вже куплені. Коли буде нормальне світло, я покажу. Сподіваюся, що в мене все вийде і не доведеться перев'язувати і перенабирати петлі по 100-500 разів. Але вийшов дуже класний, такий фактурний цей візерунок і рис. З рисом теж вже була історія, я показувала, але я там все виправила, все норм. Все, набираю праву планку, будуть отвори, обв'язка буде правої планки, будуть отвори під гудзики, потім ліва, а потім якось буде приєднуватись цей обв'язка горловини. Це буде для мене щось новеньке. У мене зараз відбувається в'язальний дисонанс в голові. Я в'яжу обв'язочку попереду на передніх планках, де мають бути отвори для гудзиків. Я собі думала, що отвори для гудзиків – це там кілька підряд закритих петель, там чи ось так, чи горизонтально, якби до краю. І я в'яжу і розумію, що отвір для гудзика – це, тупо одна закрита петля. І, щоб ви розуміли, ось оце отвір для гудзика. Ну, якби довіри це не викликає. Гудзик 2 см. Ну, чисто теоретично зараз буду з вами тестувати. Типу, його треба пропихнути в цю манюсіньку дірочку. Ну, я не знаю. Пихаємо. Це дуже дивно, але ж, купа людей по всьому світі вже зв'язали цей кардиган. Я думаю, що в них все вийшло. Ну, давай. Ага. Ну, типу, пролазить. Воно пролізло і, мабуть, з часом воно тут трошки розтягнеться і буде нормально. Ну, ладно, ще разочок. Ой, аж полетіло. Ну, ладно, має місце бути. Просто не треба сильно затягувати. В мене просто особливість в'язання така, що я дуже щільно в'яжу. І коли я бачу оцей мікроотвір, він в мене не викликає, якщо чесно, довіри. Але, в принципі, гудзик проліз. Якщо гудзик обирати по розміру, як вказано в майстер-класі, діаметром 2 см, то все пролізе. До речі, прикольні гудзики. Все в'яжу далі. В принципі, все працює. A few moments later. Так, відбій в'язальної тривоги з отворами для гудзиків. Я зрозуміла, в чому прикол. Бачите, вже отвори виглядають краще, а все тому, що я там по схемі йдуть накиди, і я їх пров'язувала з хрещеною петлею, і тому цей накид він якби більше підзатягнувся. Якщо його пров'язати
якби звичайним способом, щоб воно було таке вільне, то виходить нормальний такий отвір для гудзика, і зараз буду демонструвати. Вже значно легше пролазить гудзик. Супер. Все, клас. І візуально їх хоча б можна буде знайти навпомацьки, якби. Я їх просто помітила собі маркерами, щоб було наглядніше. Але вже отвори нормальні. Все. Питань до майстер-класу немає. Все добре. Все клас. Що ж, 26 січня, і нарешті він готовий. Я гудзики буду пришивати вже після прання, щоб всі петельки вляглися, щоб все розрівнялося, і я чітко вже пришию все, як треба. Ось ці отвори, які мене трошки налякали. Раз, і отут ще. Але в цілому все непогано. Зараз будемо купатись. Я кардигани ніколи не в'язала. В мене з них якесь таке було відношення, якщо чесно. Не знаю, якось не моя річ. У мене просто, знаєте, такий підхід, назвемо це так. Я все, що готова запропонувати клієнтам, наприклад, я спочатку в'яжу для себе. Тобто я пропоную те, що подобається мені. Отака я егоїстка. Але це не просто так, бо я маю змогу протестувати, порахувати все, прикинути, скільки це трудозатрат, наскільки ця річ буде складною в виконанні, щоб якось там формувати ціни, наприклад. Якісь такі якоря виставляю, від яких я буду відштовхуватись, якщо хтось там захоче в мене для себе замовити подібну річ. І до кардиганів я завжди якось так, не знаю, мені якось не дуже хотілося їх носити, я ніколи не носила кардигани, не знаю. І в родині, хоча в 90-х, вірніше, ще в радянські часи, в принципі, були модні кофти. Боже, знаєте, що я зараз згадала? Господи. Ті, хто в'яжуть, мають пам'ятати оцей просто піск в'язальної моди, оці, вони називались лало-кардигани з такими цими косами великими. І там він, дуже довгий кардиган був по коліну нижче. Там можна в'язати хоч до підлоги. О Боже, я як згадаю, це було дуже-дуже модно. Якщо я знайду картинку, я вам прикріплю. Хоча мода повертається, можливо, скоро ми знову про них почуємо, але я б не хотіла, якщо це. Так ось, пише мені дівчинка, що хочу такий кардиган. Я така, все, треба робити, це знак всесвіту, що треба розширювати свої навички, бо кардигани, вони, я собі так в своїй уяві малювала, що кардиган, він складніше робиться, він більш складної конструкції, ніж светр. Бо я в основному в'язала там собі реглани, в мене є в Excel табличка, де я зробила всі розрахунки, там ніхто нічого не зрозуміє, тільки я зрозумію, що я там нарахувала. А тут треба кардиган, думаю, все. Вороття немає, це знак, треба вивчати і розширювати свої вміння. Бо там і гудзики, і оце все. Все, робимо, значить.
Я його вчора доробила, пришивала гудзики, я так тримаю внизу, така інтрига. Це насправді дуже прикольний кардиган. Він в основному на всіх, на кому я його бачила, по фоткам по всьому світу, він такий доволі вкорочений, він не довгий. Оце, не знаєте, бабусина кофта, яка нижче попи. Це класно, мені здається, вдома носити, під лосінки, щоб тепленько було. А цей кардиганчик, він такий, як сказати, як молодіжний, я не знаю, сучасний. Це сучасний дизайн. От, дуже прикольний. І там ті тіньові візерунки дуже ефектні. Якщо підібрати класну пряжу, він дуже класний. І там, от саме у Мети, у Петініт, в неї на сторінці є цей кардиган в такому яскравому червоному кольорі. Блін, я з цього червоного просто не можу, він мені так подобається. У мене дуже схожого кольору є літній топ, такий там звичайний, колись в'язали там з бавовни. Дуже класно, коли засмагаєш трошечки, оцей червоний колір такий просто класний. Можливо, колись собі зроблю щось саме такого червоного відтінку яскравого. Ой, все, понесло мене. Так от, він доволі вкорочений, він такий елегантний, його можна теж і під джинсики, і під спідничку. Просто головне, якби всі пропорції нормально співставити, щоб, знаєте, не було... Мені, коротше, здається, що якщо ви вдягнете його під цей кардиган, під вкорочені з низькою посадкою джинси, буде не дуже, коли це буде там трошки животик видно. Не знаю, я не бачу такого варіанту. А от під високу талію, під якусь спідницю, яка теж, високо вдягнена. Дуже гарно. Він дуже жіночний, під спідницю, під штани, під шорти джинсові, наприклад, чи якісь з льону, якісь бавовняні шорти, теж буде класно. Та під все, в принципі, дуже універсальна річ, і за рахунок візерунку він дуже такий цікавий. І прикольно, що можна гратися з гудзиками, можна там в тон взяти, контрастні взяти, якісь ретро взяти. Це фішка кардиганів, я думаю, що гудзиками можна задати тон всі речі. Бо якщо взяти якісь вінтажні гудзики і пришити їх до сучасної речі, з розумом діти, це буде дуже гарно. Так що все, я вам показую Естер Джекет в моєму виконанні. Я трошки поближче візьму до себе мікрофон на жирафі. Що скажете? Я насправді довго над ним працювала. Десь, мабуть, ще 3 тижні, повних 3 тижні. Як то кажуть, від зарі до зарі. Було багато викликів, поки я його робила. Так, все, я ставлю назад жирафа і буду вам приміряти. Так от, було багато викликів. Я така розумна, в кавичках, людина, вибачте. Я, звичайно ж, знову не попала в щільність. Думаю, я зараз зроблю ці перерахунки зі своїми коефіцієнтами і пофіг, що там візерунок. Я все зможу, я гарно рахую, все буде клас. Дудки. Краще так не робити, коли у вас річ з візерунком. Я більше так робити не буду. Просто я вибрала шлях зв'язати більший розмір за майстер-класом, тобто мені там треба було S для дівчинки, а я зробила там, здається, 2XL.
І на мою щільність 2XL. Ой. Бачите? Сподіваюся, що все нормально видно. Він дуже класний. Слово дуже я готова в якусь соту ступінь підвести, наскільки це кльовий кардиган. Бачите, і насправді в розстібнутому вигляді він мені навіть більше подобається, ніж в застібнутому. Ну, це чисто мої особисті вподобання. Він такий доволі, як я і казала, вкорочений. Тобто в мене така висока посадка джинсів, але спину він мені прикриває. Рукавчик теж. Тут все теж індивідуально, можна, в принципі, зробити і довше, не підлаштовуватись під майстер-клас. Якби. Як хочете, так і робіть. Отвори під гудзики, все як заявлено в майстер-класі. Так. Дуже кльовий. Так. Жирафа поставила. Ставлю назад свій стілець. І розкажу вам ще про свої пригоди з цим кардиганом. Значить, правила з коефіцієнтами в мене тут не спрацювали. Я зробила великий шмат, я його, там якийсь шматочок спинки, я його в'язала 3 дні той шматочок, бо дуже цікавий досвід працювати з візерунками. Нібито лицьова виворітна, ніяких там кос, переплетень, нічого немає, але, я так щось звикла до лицьової гладі, в мене трошки, мабуть, мозок розслабився в цьому плані. І рахувати оці візеруночки, це зараз. Це якось мені було не дуже, якщо чесно, перший час. Але потім, в принципі, я вже звикла і десь, уже коли робила рукави, в принципі, я вже нормально з цими візерунками орієнтувалась, бо там на тій схемі там щось з лицьового боку, там початок відліку петель, там на іншій схемі там з іншого боку спинка в'яжеться так, оці бокові передні частини в'яжуться по-іншому, бокові там ще по-третьому. Коротше, там дуже треба уважно слідкувати за схемами. Я там все лінійкою сиділа, щоб нічого не пропустити. Я не могла відволікатися, зазвичай, знаєте, в'яжу. І фоном в мене якийсь там серіал. Тому я дуже багато серіалів дивлюсь. Як дивлюсь? Більше слухаю, ніж дивлюсь. А тут я навіть, якщо я щось дивилася, ставила на паузу, і оце як маньяк сиділа, рахувала, щоб не збитися, бо якщо зіб'єшся, то буде дуже прикро, бо прийдеться розпускати, перероблювати це довго. Так, значить, штука з коефіцієнтами не спрацювала. Пряжу покажу. Це в мене меринос. Просто звичайний мериносик, який розпушується після прання. Це 800 метрів на 100 грам. Я в'язала 3 складення, і плюс в мене був ще ось такий напівмеринос. Артикул Австралія. Бренд І.Мірольо, якщо вам щось це скаже. 1400 метрів на 100 грам, теж 3 складення, тобто всього 6 ниточок. І в майстер-класі були заявлені спиці 5 для основного полотна і 4,5 на резинки. Я в'язала основне полотно на 5,5, резинки на 5. І я можу сказати, що саме з цією пряжею, яка капець як розпушилась, розбухла після прання, я робила зразок, але щось після того, як я вибрала весь кардиган, таке враження, що воно розбухло більше, ніж на зразку, тому я би в'язала навіть 6, чесно. Він не дубовий, він не звалявся, нічого, просто
я думаю, що ще б на піврозміру більші спиці. І він був би, можливо, більше би пуху випустив, хоча мені тут пуху достатньо. Я беру вручну, полоскаю вручну віджим в машинку, в пральну машинку. Я його поклала в сіточку для прання. І все, на віджим на 400 обертів. Я його коли дістала, боже, він був просто як котик. Дуже прикольний. Він такий, він вийшов доволі теплий. Він не буде продуватися, але при цьому він не дубовий, як якась, як валянок. Ні, він не дубовий. І дуже гарно виглядають візерунки. Фактурно, рельєфно, все видно, нічого не загубилося. Гудзики вибирала за діаметром, як вказано в майстер-класі, 2 см, хоча, враховуючи, що отвори для гудзиків тут робляться буквально з однієї закритої петлі, для мене це теж було відкриття, в мене в голові отвори для гудзиків – це там кілька петель закрити, потім там в наступному ряду, наприклад, їх там добрати, потім пров'язати, виглядає, щоб така як щілинка вийшла, а ні. Тут отвори для гудзиків робляться там буквально з однієї петлі. Я думаю, господи, як гудзик це пролізе. Пролазить. Треба, зараз покажу. Трошки погратися, кілька разів туди-сюди повдягати, і в принципі, вже нормально. Воно розробляється, підрозтягується трошки, і все нормально. Ой, я в ньому зараз сижу, мені так тепло, клас. Дуже комфортно. Да. І гудзики, в принципі, можна брати, як я вже дізналася, вони є прямо міліметраж, в них є різниця. Одна і та сама модель гудзика, наприклад, вона може бути там 2 см, може бути 1,8 см, це, мабуть, від виробника залежить. Я б, в принципі, і 1,8 см взяла на цю модель з цими отворами, бо отвори невеликі, щоб сильно не мучитись на початку експлуатації, скажімо так, коли отвори ще такі не розроблені, то можна гудзик трошечки менше взяти. Загалом дуже класний кардиган. Я задоволена, зараз буду купувати його, відправляти. І людина буде носити і радіти. Дуже класний колір. І під сині джинсики, і взагалі клас, може собі залишити, сказати, що в мене нічого не вийшло. Залишити собі. Так, це в принципі все. Показала вам свої роботи останніх кількох місяців. Окрім отого бабі-светра, який бежево-коричневий. Але тут мало бути купа фоток, тож ви зрозумієте, що він кльово вийшов. І, до речі, всі питали, боже, що це за пряжа, що це за пряжа, всі прямо так щось збудилися, коли я викладала в інстаграмі в своєму там етапи створення цього светру, всі такі, вау, що це за пряжа, так все класно виглядає, супер. Не знаю. Просто шерсть, просто цей кід-мохер. І як можна, якого ефектного ефекту можна досягнути, просто зробивши класний вибір і класне поєднання кольорів. Так що дуже часто все геніальне, воно просте. І чим іноді менше дизайну, тим кращим цей дизайн є. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, що я зробила за останній час. Мої всі страхи, які я переборола, всі якісь незручності, якісь факапи, переробки, якась, не знаю, втрата часу, якісь навпаки досягнення. Я вважаю, що це моє досягнення. От конкретно цей кардиган – це моє досягнення. Не знаю, як ви, мені це дуже подобається. Так от, ви не бійтеся, якщо вам щось хочеться спробувати, ви не бійтеся. Це, до речі, як з цим кардиганом. Я якось
в трец, запостила там один з етапів, поки я його робила. Показала, що я от роблю цю модель, що мені страшно, але я роблю, буду старатися. І там дівчинка мені одна написала комент, типа, я от його теж намагалась робити, але в мене там щось не пішло, я його закинула, я там 3 підходи до нього робила, там в якимось проміжком часу. Але щось там на якомусь етапі в неї не виходило все, я типа забила на нього, закинула. Я розумію, чесно. Особливо, якщо ця дівчина робила його ще коли не було, наприклад, українського перекладу, я думаю, що там могли бути моменти так складно зрозумілі. З англійської, наприклад. Але давайте собі шанс спробувати ще, воно того варте. Чесно, дуже класні можна зробити речі, якщо прикласти зусилля, наполегливості. Знову, як в житті. Я вже колись в якомусь своєму відео казала, що у в'язанні дуже багато моментів, як в звичайному житті. Іноді десь треба перебороти страх, іноді десь дати волю фантазії, там, з тими ж самими кольорами ризикнути, зробити, наприклад, щось яскраве, чи десь щось, якусь детальку додати, не йти по протореному шляху, як ви зазвичай це робите. От, наприклад, я дуже люблю лицьову гладь. Не те, що вона там легка у виконанні, просто мені подобається оця її якби база, яку вона дає. Воно дуже універсальне, за рахунок кольору ти можеш собі варіювати якби фінальний вигляд. Я давно нічого з візерунками не робила, чесно. Але Всесвіт мені підігнав оце замовлення, і тут і візерунок, і взагалі нова конструкція виробу, якого я ще не робила, тобто 2 в 1. Це ще й на замовлення, тобто це додатковий якби стрес. Але нічого, все одно я ризикнула і я змогла, хоч і не з першого разу вдалося виконати якісь там моменти. Але все вдасться, якщо ви будете наполегливо йти до своєї мети. Я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною, за перегляд. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, запитання. Якщо оця вся складна тема з коефіцієнтами вам була не дуже зрозуміла, напишіть, будь ласка, я ще раз спробую більш наглядніше це все пояснити. Пишіть туди, вниз. Все пишіть, підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь тут. Слідкуйте. Скоро весна. Треба щось на весну собі придумати і якусь обнову зробити. Тож слідкуйте, дивіться відео. Я вас обіймаю. Рада була до вас повернутися в новому році. Всіх люблю, цілую. Бувайте!